П'ятниця, 16 лютого. Підсумковий випуск телевізійних новин Миколаївщини на нашому телеканалі. В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. І спочатку коротко основні теми випуску. Ярмарок вакансій у Миколаївському обласному центрі зайнятості. У такий спосіб безробітним пропонували службу в армії. Планується привлечь к этому мероприятию порядка 1500 человек. Миколаївські студенти пекли млинці на продаж. Таким чином вони підтримали важкохворого викладача. Кожен може к ній присоединитися, прийти, бросить денежку в скриньку і взяти блін з любою начинкою. Про благодійну акцію дивіться далі. 120 спортсменів з 11 міст України. У Миколаєві триває чемпіонат України з вправ на акробатичній доріжці. У нас кожне упражнення состоїть із 8 елементів. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. Миколаївський обласний центр зайнятості долучився до комплектації військових частин. Там відбувся черговий ярмарок вакансій. 2000 безробітних запропонували службу за контрактом. Захід влаштували для учасників антитерористичної операції та осіб, які хотіли б служити за контрактом або працювати на цивільній посаді в армії. Серед тих, хто шукає роботу, Сергій Шеміт. В 2015 році чоловік пішов до війська добровольцем. За 2 роки його комісували за станом здоров'я. Нині він перебуває на обліку в центрі зайнятості, де йому допомагають працевлаштуватися. В течение года они меня ведут. В любом случае, если я даже пока не нашел работу, я не чувствую себя оторванным от общества, я поддерживаюсь этим центром занятости, ну, опять же, материальная какая-то поддержка, я уверен, что мы найдем мне работу. То есть я очень доволен этим, то, что нахожусь здесь. Попри висновок військово-лікарняної комісії, Сергій хоче продовжити службу за контрактом. Якщо не безпосередньо на фронті, то в тилу. Я би хотів, звісно, що не розривати вже час, тому що основна моя частина всіх товаришів побратимних, вона мені залишилася ще на фронті. Я був комісіон просто в рішенні ВЛК, лікарняної комісії. І то є мирний час, я як би не предатель. Але я би мог би все одно на гражданки як принести пользу обществу, я уверен в этом. Знайти роботу учасникам АТО та бажаючим служити за контрактом і укомплектувати військові частини Збройних сил України бойовим складом і є основною метою таких ярмарків. Планується привлечь к этому мероприятию порядка 1500 человек, которые стоят на учете в центрах занятости, как в области, так и в районах области. Вот, мы привлекли сюда представителей воинских частей десантно-штурмовых войск, центра специальных операций, бойових частей оперативного командування «Юг». Серед вакансій – зв'язківці, навідники, оператори бойових машин, водії, а крім того і фахівці цивільних професій. Для тих, хто не підготовлений, да, і бажає піти на воєнну службу по контракту, да, є учебні центри практично по всім спеціальностям і направленням, де в течение 3 місяців кандидати на воєнну службу по контракту проходять обучення і становяться спеціалістами свого діла. Директор обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько розповів, такі заходи проводяться систематично, адже питання контрактної служби зараз в пріоритеті. Ми дійсно проводимо величезний захід, він обласного рівня. До нас сьогодні запрошено безпосередньо більше 10 військових частин. Окрім цього, в кожному районі на відеозв'язку у нас будуть присутні представники районних військових комісаріатів, також представники військових частин, і окрім цього, сьогодні ми запросили більше 2000 безробітних в цілому по всій області. Протягом 2017 року фахівці центрів зайнятості Миколаївської області запропонували служити в армії за контрактом понад 12 тисячам незайнятих громадян. З них 153 особи вже поповнили лави Збройних сил України. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Знову втрати серед українських бійців. Загинув один військовослужбовець, ще один отримав важкі поранення. Російсько-окупаційні війська продовжують використовувати заборонену Мінськими угодами зброю. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. Противник активізувався неподалік Водяного. Поблизу цього прифронтового населеного пункту незаконні збройні формування застосовували артилерійські установки калібру 122 мм та 120-мм міномети. Тут же ворог вів вогонь з гранатометів, стрілецької зброї та озброєння БМП. З мінометів різних калібрів загарбники обстрілювали наші опорні пункти довкола Павлополя, Чермалика і Широкіного. На Луганському напрямку ворог неодноразово вів вогонь з 82-мм мінометів, великокаліберних кулеметів та озброєння БМП біля Луганського.
Окрім прицільних обстрілів та порушень мінських домовленостей, російсько-окупаційні війська на сході України вдаються ще й до хитрощів. Вони почали застосовувати маніпуляції із українською символікою, з чим іще доводиться стикатися армійцям. В зоні АТО далі у сюжеті. Українські військові на нульових позиціях повідомили, що бачили важку техніку противника з українською символікою. З доповіді спостерігача стало відомо, що на тій стороні у противника з'явилося, видно невелику частину БМП і коло фари український прапор. Я так думаю, що це, скоріш за все, буде провокація. Буду стріляти по мирному населенню і потім розповідати, що це українські війська стріляють по мирним жителям. На Луганщині ворог активно застосовує дезінформацію. Мирним жителям розповідають, нібито наші захисники перед бойовими виходами вживають якісь препарати. У нас принцип, ми на передовій не п'ємо взагалі, крім чаю, нічого. Тому пусть вони не розказують сказки про те, що наші бійці ходять в бойові виходи з состояние алкогольного п'яніння или под наркотиками. Тим часом бійцям ЗСУ додає проблем застаріла військова техніка радянського виробництва, яка час від часу, навіть без бойового застосування, виходить з ладу. Левова частка ремонтних робіт відбувається на базі оперативно-тактичного угрупування «Донецьк». Ремонтую двигун ЗМЗ з газона 66-го. Вода пішла в масло. Зробили вже все, замінили блок, тому що згнив з роками машина, трошки своє від'їздила. Зремонтували, все нормально, виходить трошки. Військові запевняють, що після їхнього ремонту техніка у справному стані і вчасно надійде до військових частин для подальшої експлуатації. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Запобігти, врятувати, допомогти. Під таким гаслом миколаївські рятувальники влаштували акцію для учнів 4-9 класів спеціальної загальноосвітньої школи. У такий спосіб вогнеборці нагадали дітям про правила безпеки життєдіяльності. Миколаївський рятувальник Артем Вагін – частий гість на таких заходах. Він розповів учням про особливості своєї професії. Це і пожежі, і надзвичайні події, ситуації, дорожньо-транспортні пригоди, підтоплення, затоплення, завали, обвали, заметілі і все-все-все негативне, що може бути. Ці люди в найкоротші терміни намагаються усунути, якщо таке трапилось. Номер служби порятунку всі знають? За словами рятувальника, в середньому температура вогню під час пожежі сягає 600-800 градусів. Аби уникнути опіки, вогнеборці використовують спецодяг. Його малеча мала змогу приміряти на себе. Курточка застібається дуже легко. Вона на ліпучці і 4 застіжки. Раз, два, голубінь. Після перегляду відео про роботу Миколаївської служби порятунку діти вирушили на шкільне подвір'я. Там навчалися за допомогою пожежного рукава та вогнегасника збивати полум'я. Щоб треба витернути. Шлангу треба на огонь і нажати на ручку. Так. І тоді вийде либо піна, либо вода. Крім цього, малечі продемонстрували пожежний автомобіль. Для наших учнів стало сюрпризом демонстрація пожежної машини і демонстрація того, як ця машина працює. Діти з захватом поставилися до цього виду діяльності, вони відчули себе справжніми пожежниками і поповнили свої знання про те, як необхідно себе поводити в надзвичайних ситуаціях. Наприкінці заходу учні та педагогічний колектив отримали інформаційні листівки, де зазначено номер служби порятунку 101. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо Масляно відсвяткувати і добру справу зробити. 16 лютого студенти одного з миколаївських вишів організували благодійну акцію на підтримку свого викладача, а донедавна і співробітника нашої телекомпанії, відомого журналіста Олександра Топчія. Олександр Топчій – заслужений журналіст України, ведучий багатьох телевізійних програм, колишній заступник генерального директора телеканалу «Миколаїв». Наразі викладає в Університеті Україна, передає свій досвід майбутнім журналістам. Нещодавно стало відомо про його важку хворобу.
Повірте, це надзвичайна людина, яка варта уваги, поваги, любові. І він зараз потребує нашої підтримки і допомоги. Давайте ми всі разом йому допоможемо. Дуже багато ребят, які у нас вчилися в інституті, він побачив в них якийсь талант і просто відвів їх на телевізор і сказав: «Давай роботи». Аби підтримати Олександра Віталійовича, студенти та викладачі влаштували святкування Масляний, де пригощали усіх охочих млинцями та збирали кошти на лікування. Каждый может к ней присоединиться, прийти, бросить денежку в скриньку и взять блин с любой начинкой. Начинки принесли із дому, а млинці випікали просто в університетському буфеті. Майбутній спеціаліст готельного бізнесу Ігор Гончаров розповів, що готувати дуже полюбляє, тому кулінарну частину заходу взяв на себе. Пришлось, конечно, тесто дома делать, а состоит оно из яиц, молока, соль, сахар и куркума. Скуштувати млинців прийшли студенти і викладачі університету. Вкусные блинчики, акция полезная. Каждый должен участвовать. Благодійний ярмарок призначили саме на масляний тиждень, бо масляна символізує сподівання на краще, кажуть організатори. Блин, который напоминает солнце, он все-таки показывает, что не стоит в такие пасмурные дни печалиться, а нужно брать и помогать. Тетяна Філіпова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Книгу про українські та американські авіаносці «Володарі океанів» презентували сьогодні в Миколаївській міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Автор, інженер-суднобудівник Валерій Бабич розповів про історію створення видання та особливості формату. Валерію Васильовичу 77 років. Ще в юнацтві мріяв, що пов'яже своє життя суднобудівною справою. Тому вступив до Миколаївського кораблебудівного інституту. Саме справа життя надихнула його на створення книги «Володарі океанів». На двух кораблях я был на боевой службе. Там тоже было много работы, но было свободное время. Я писал дневники. И когда окончилась работа на Черноморском заводе, я взялся за эти дневники просто восстановить для себя, как оно было, набрать на компьютере. Потом смотрю, получается общественно значимая книга. «Володарі океанів» – остання книга трилогії про авіаносці та суднобудівну справу. Перша – наші авіаносці, друга – місто Святого Миколая і його авіаносці. Валерій Бабич розповідає, третя книга відрізняється від попередніх. Вона створена у форматі фотоальбому. Я розумів, що просто фотографії розмістити – це недостатньо в книгі. А важливо під ними дати такі підписи і коментарі, які увлекуть читаючого людину. И вот это сделал. Если вы посмотрите, под каждой фотографией очень значительные тексты помещены. И я фактически, если просмотришь книгу, фотографию посмотришь, почитаешь, что с ними, под ними написано, то фактически вы узнаете все об авианосцах. На презентацію завітало чимало миколаївців. Серед присутніх – Олександр Фіногіїв. В минулому – військовий лікар, нині – письменник. Чоловік розповідає, книги Валерія Бабича йому близькі, адже він також любить море і пише про нього. Ми – родственні душі, морські душі, і тому він знає, що таке море, я знаю, що таке море. А це тяжело, і це дуже-дуже достойно. Здивував Валерій Бабич глядачів музичною паузою. З гітарою у руках виконав морську пісню. Надоело говорить і спорить, і любив усталые глаза. Лапали в Бустірском дальнем синє море, бригантина піднімає паруса. Книга «Володарі океанів» вийшла накладом 500 примірників. Автор Валерій Бабич мріє в майбутньому доповнити видання про авіаносці ще двома книгами – про газету «Південна правда» та журналістську діяльність «Матері». Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Презентація досягнень у вигляді телевізійних новин. Саме у такий спосіб висвітлили результати власної роботи перед громадою керівники Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва. Бібліотекар Андрій Алієв сьогодні в ролі ведучого новин. У імпровізованому випуску – підсумки роботи бібліотеки за минулий рік. Перервавшись на спілкування з журналістами, чоловік розповідає, в 2017-му послугами їхнього закладу скористались понад 11 тисяч читачів. Каже, і художньої, і методичної літератури у них вистачає на будь-який смак. На щастя, у нас ситуація з літературою нормальна, нам кожен рік приходять партії нових книжок. І все ж головна задача бібліотеки зараз – це залучити молодь.
Перед нами стоїть завдання залучати молодь до читання, тому що ми розуміємо, молодь повинна бути розумною. Для цього тут впроваджують сучасні технології. Створили сайт та інтернет-центр. Цими ресурсами за минулий рік скористалось 58 тисяч відвідувачів. В першу чергу, звичайно, сьогодні це соціальні мережі. Тобто у нас є своя сторінка у Фейсбуці, наш блог є. Тому ми на Ютубі у нас є своя сторінка. Тому ми на всі наші усілякі конкурси запрошуємо не тільки через навчальні заклади, де вони навчаються, а навіть через просто через інтернет. Читачі такі зусилля бібліотеки оцінили. Є багато книжок, які мені по душі, наприклад, приключення, фентезі. І найголовніше, що тут є комп'ютерний клас, де можна знайти відповіді на всі питання. Також у бібліотеці організовують різноманітні заходи та флешмоби. Успішним проєктом стали щорічні квести вулицями Миколаєва. Руслана Сантар двічі брала участь у пошуках. Минулого року її команда перемогла. Саме такі квести, вони допомагають більше дізнатися саме, які цікаві місця знаходяться в нашому Миколаєві, якусь саму історію. Це дуже зацікавлює як студентів, так, напевно, і школярів. Працівники бібліотеки обіцяють і цього року організувати багато креативних заходів, які зацікавлять читачів. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Край, мій рідний край. Таку назву отримала 10-та персональна виставка Миколи Штомпеля. Експозицію презентували в обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. Миколі Штомпелю 67 років. Малює з дитинства. До цієї експозиції увійшли картини, намальовані у період з 2014 року до сьогодення. Писав її художник на малій батьківщині у селі Новопетрівське. Налічується до 80 робіт. Це пейзаж, натюрморт, потім композиції жанрові. Художник – це предсказатель будущего, ходок в прошлое и летописец настоящего. Так вот, это те три кита, те три направления, по яких я працюю. Серед відвідувачів виставки – Людмила Тищенко. Її батьки також родом з Новопетрівського. Жінка розповідає, провела у селі все своє дитинство. На картинах Миколи Штомпеля зустрічає багато знайомих краєвидів. Ця виставка, вона відкриває душу і спогади дитинства. Я вспоминаю ці човни, і ці верби, і ці бузки, все, що в нього тут намальовано, ліси, як ми гриби збирали взайму. Все це дуже гарно, дуже красиво. Прийшов подивитися експозицію і 18-річний Дмитро. Хлопець навчається на дизайнера. Малює вже 7 років. Щоправда, у стилі графіка. Втім, відвідав виставку живопису, аби познайомитись із таким напрямом. Абсолютно різні направлення. Там використовуються в основному чорні тона. Іноді, звісно, використовуються цвіта, але в основному графіка йде таких відносно чорних тонах, здержаних. Лінії дуже чіткі, конкретні, тут достатньо все розпливчате. Треба розвиватися в усіх стилях, це цікаво, в будь-якому випадку, це історія мистецтва, її треба знати. Експонуватиметься виставка в обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна протягом місяця. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини спорту. Цьогоріч Миколаїв приймає чемпіонат України з вправ на акробатичній доріжці. Сьогодні звершилися індивідуальні змагання. Найкращі акробати захищатимуть кольори збірної на чемпіонаті Європи. Участь у змаганнях взяли 120 спортсменів з 11 міст України. Програма включала в себе два типи вправ – сальтові та гвинтові. Найголовніше – це техніка виконання і складність елементів. Оцінювання здійснює не один рефері, а колегія суддів. У нас суддівська бригада состоїть із 5 членів, які показують, оцінюють техніку виконання. Потім є арбітр, який руководить бригадою. І судді по техніці, які вважають складність упражнення. Тому що у нас кожне упражнення состоїть із 8 елементів. У змаганнях серед юніорів не було рівних Віталію Войтєву. 17-річний спортсмен із Другобича передував у 3 програмах. Каже, для того, щоб вигравати, треба тренуватися кожного дня. На тренуваннях стараюсь дуже і виходить на змаганнях. Спортсмен займається стрибками 4 роки. Чемпіон розповів, попри здобутки, перебуває не у 100% готовності. Трошки психологічно важко ще. Мені не вистачає на даний момент трудності в стрибках.
А от акробати з Миколаєва у рідних стінах почувалися впевнено. Багатий на нагороди – це чемпіонат для Дар'ї Алєксєєвої. Вона зібрала врожай з медалей усіх гатунків. Спортсменка пояснила, помилки часто виникають не через брак техніки, а через хвилювання. Тому рецепт успіху полягає у самоконтролі. Морально збиратися, мабуть, це найважче. Чим більше опиту, тим ти себе чувствуєш просто спокійніше з часом. Ну, деякі до сих пор не вміють збиратися. Ну, це ще залежить від кожного людини. Тобто від психології людини, то як він може, ну, сприймати, знаєте, як обстановку. Соревнования происходят, оно просто накаляется, обстановка, и некоторые могут просто морально быть не готовы и из-за этого прыгнуть плохо, а не потому, что они там не готовились. Ціна чемпіонату дуже висока. Найкращі спортсмени потрапляють до збірної України, у складі якої в квітні поїдуть на чемпіонат Європи у Баку. Завтра перші завершуватимуть командні змагання. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І вже у понеділок, 19 лютого, миколаївські школярі знову сядуть за парти. Навчальний процес відновлений. І такими подіями запам'яталася ця п'ятниця, 16 лютого. Завтра будуть інші події. А я бажаю вам гарних вихідних і до побачення.